Це буде кінотеатр «Колос», малий зал, «Безумія», «Фід», «Вільний», і завжди був у нас вільний доступ до кіно. Бачите, який? Хочете – заходьте, хочете – не заходьте. Робот дуже багато. В цьому, на цей рік, у нас 51 робота від 35 авторів. Чому так багато? Це дуже багато. Дуже багато. Ніколи у нас такого не було. Тому що це останній фестиваль. По-перше, люди це знають і всі бажають брати участь. Тому що це історія. Він ніколи вже не повернеться. Полтава більше його не буде мати і не буде бачити. І Україна теж. Чому я кажу так про Україну? Тому що Україна його знає по кінофестивалях міжнародних. Люди, які учасники фестивалю «Молтавадок», які тут виросли і отримали знання, яких у них не було раніше, вони виставляють свою роботу, свої на міжнародні кінофестивалі, українські, закордонні. То є у нас роботи, які отримали друге місце міжнародний кінофестиваль Дніпро Сінема, третє місце міжнародний кінофестиваль Кінокімерія Херсон. Це фестиваль, який єдиний, який має право виставляти роботи учасників цього фестивалю на всесвітній кінофестиваль «Уніка».